До речі, про Євробачення. Співачка Юля Саніна особисто познайомилася з британським королем Чарльзом. Справа в тому, що Саніна є однією з ведучих цьогорічного Євробачення. І от днями король Чарльз разом з дружиною приїхав на офіційну презентацію сцени пісенного конкурсу. Вони провели всі офіційні заходи, а потім поспілкувалися з ведучими конкурсу. Ну і, зокрема, власне, з нашою Юлією Саніною. До речі, перші репетиції Євробачення вже почалися 30 квітня, а наш гурт «Творчий» приїдуть на свою першу репетицію 4 травня. Слухайте, друзі, а давайте зробимо прогноз, а потім подивимося, чи справдиться він чи ні. От як ви думаєте, яке місце займуть гурт «Творчий»? Напишіть. Я особисто думаю, що вони увійдуть в топ-5, можливо, 4-5 місце. Як ви вважаєте?